грошовою премією у розмірі 222 тисячі гривень, 6 тисяч гривень кожному військовослужбовцю, особовий склад протитанкової артилерійської батареї, протитанкового артилерійського дивізіону, 55-ї окремої артилерійської бригади, оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України, командир, капітан Майстренко Віктор Анатолійович. Красавчик. 195. Да-да. А-та-та. Батя, ми готові. Розстрілювання починають одиночним пострілом кожної гармати на вирахованих установках. За вимірним відхиленням розривів від цілі, результатами співставлення координат цілі та розриву визначають коректури дальності та напрямку. Виявлено розгортання чергових артилерійських засобів противника до, в складі до артилерійського взводу зарощує.